Наталя Хамоляк-Григлевич відвідує школу материнства у Тернопільському перинатальному центрі «Мати і дитина». На школу материнства почала ходити, мабуть, тижні два тому. Я не регулярно відвідую, але я обираю ті заняття, які мені цікаві, і приходжу, слухаю, і вважаю, що це важливо. У мене перша вагітність, я не маю ще досвіду, тому я ходжу, мені цікаво. У нас була екскурсія недавно, так, я дуже вражена, нам показали пологові палати, нам показали палати, як жінки народжують, дуже цікаво, дуже класно, справді хороший ремонт, гарно все виглядає, ну і напевно, що наші батьки, наші мами, коли нас народжували, вони не так себе почували, як зараз маємо змогу відчувати себе ми. Там гарно, я надіюся, що і пологи пройдуть теж гарно і все буде гарно. Тема сьогоднішнього заняття – грудне годування. Майбутнім матусям про те, як правильно прикладати дитину до грудей, розповідає психолог Алла Тимчак. Для занять тут є спеціальні макети. За словами жінки, у процесі годування головне – природність. Якщо налагодити ритм, то молока прибуватиме рівно стільки, скільки потрібно дитині. Якщо його замало, перекладати радить частіше. Не їсти вдвічі треба більше, а треба прикладати дитину. Дитина хоче їсти – дайте їй груди. Не давайте ви ніяких там пляшечок з водичкою, не давайте ви в умовах різних вироби пастушок. Тому що гусь. Так, бо треба, хай дитина смокче. Що означає, що ви даєте пастушку? Дитина її смокче, так? Але ж вона ваші соски не подразнює, відповідно, молока вас щораз буде менше утворюватися. Тому якщо хочете, щоб було достатньо молока, щоб молока було досталь, давайте дитині груди. Якщо молока забагато, потрібно годувати однією груддю, хоча б два годування, та грудь відпочиває. Але звісно, що там набирається молочко, ви її підсіджуєте до полегшення стану грудей. І таким чином тут менше молочка буде вироблятися. Потім наступне годування годуєте цією груддю, хоча б два годування, а та грудь відпочиває. Підсіжуєте її, звичайно, але не до кінця розсіжуєте. Бо якщо ви будете до кінця розсіжувати, що буде вироблятися молочка? Надлишок. Вам не потрібно надлишку. Таким чином це можна врегулювати. Спершу у породіллі можуть виникнути труднощі із годуванням немовляти. Проте це тимчасово, каже психолог. Масаж грудей вона радить робити лише при потребі. Те ж саме і з молоковідсмоктувачем. Умисне груди не потрібно масажувати, але полегшити трошечки, для того, щоб молочні протоки краще відкрилися, ви можете такі легкі поглажувальні рухи робити по протоках. Ось такі поглажувальні. Можна такий спіральний, спіралькою ось так пройтися, трошечки помасажувати собі легенько. Цим ви полегшуєте відток молока, особливо, коли є якісь нагрубання. Дійсно, коли є оці нагрубання, це ознака вже чого? Що... Це ознака початку лактостазу, і з цим треба швиденько справитися. Якщо вам не вдається, потрібно звернутися за допомогою. У вас телефони будуть там, де ви народжували, в той заклад ви телефонуєте, приїжджаєте, показуєте груди. А самостійно от вдома такими легкими поглажувальними рухами можете допомогти собі. Для зручного годування є спеціальні подушки. Їх можна придбати або ж зшити власноруч. У нас є ось такі чудові подушечки, її можна навіть самому пошити. Вони є в інтернеті, такою підковкою. І вона чим зручна, що її легко можна ось так пристосувати для годування малюка. Я вам продемонструю, бо у вас животики зараз трошечки заважають. Ось, і ви собі гарно можете так пристосуватися. І зручна подушечка, вона невеличка, її можна взяти з собою, коли ви йдете на прогулянку, пакетик, коляску поклали. А в парку десь треба дитині перекусити, сіли на лавочку. От, прикрились шарфиком, чи зараз є одяг такий дискретний для годування, чи слінгом. Можете собі годувати дитинку, чи в кафе зараз вільно може жінка піти і в кафе сидіти, себе почувати вільно і годувати дитину. Щоб материнство приносило радість, психолог радить матусям знаходити час і для себе – короткого відпочинку, прогулянки чи б'юті-процедур. І ділиться ще одним лайфхаком, який незамінний, коли гуляти з грудним малям йде татусь. Ви собі прогулянку влаштовуєте. Чоловік прийшов з роботи, ви дитинку погодували, можна трошечки підсідити, набрати в шприц, і шприца чоловік підгодує. Або з ложечки, якщо раптом дитина проснеться. У всіх є мобільні телефони, і в разі чого ви ж далеко не підете гуляти, десь у вашому районі. А оце, що ви виходите на повітря, це надзвичайно важливо. Те, що ви бачите людей, якщо ви вже 3-4 дні в зв'язку з погодою затримались і не змогли вийти, не було у вас слінга, у вас п'ятий поверх,
хірургії ліфта немає, то обов'язково старайтеся для себе цей час приділити. Тобто ви погодували дитину, дитинка вас заснула, а ви збережіть трошечки молочка, ось на якусь, наприклад, дозвольте, на якусь пеленочку. Ось, і покладіть. Цей запах мамин, він буде біля дитинки, поки вас немає. І дитинка буде спокійно спати. Немовляті можна зшити ось таку тактильну іграшку, яка теж стане незамінною у перші місяці життя. Це, звичайно, можна сказати, шматочок тканини. Тут є прорізувач для зубок. Ось, коли дитинка зубки ріжеться, то можна користуватися цим. Ось тут такі подразники гарні. Тактильний і мовний центр, вони близько мозку розміщені, тому якщо дітки подразнюють пальчики, кажуть, що краще мова буде розвиватися. Ну, це всі сорока ворона, ці всі наші забавляночки, це все якраз наш мудрий народ придумав. А зараз уже сучасні мамочки ось таким користуються. Тут ще дає цей звук, дає. От, бачите, тут ще звук, тобто різноманітні. Ви це можете самі виготовити, абсолютно можна самому щось придумати для своєї дитинки, це не обов'язково купувати.